Друзі, файний ранок продовжується, файний і в нас ранок. Уже завітали гості. О, я думаю, вона так швиденько і коротко скаже. Файний ранок продовжується, розмова не терпиться, ми вже хочемо спілкуватися, адже спілкуватимемося про нововведення, які є важливими, які є корисними. Спілкуємося із заступником начальника управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Романом Бовсуновським. Романе, доброго ранку. Добрий ранок вам, добрий ранок всім телеглядачам. Так, дуже приємно. Одразу хочеться розпочати із того, про що ми будемо говорити. Додаток MyPol звучить, можливо, для когось по-новому, але скорочено охарактеризовує те, що додаток пов'язаний із поліцією. Так? Це застосунок на смартфони, який ми можемо скачувати, встановлювати в себе, аби що? Аби простіше було повідомляти про якісь події. Розкажіть взагалі про роботу додатка. Ви, мабуть, як ніхто ознайомлені з ним, для чого його ввели і які функції він виконуватиме для громадян. Таких простих, пересічних, як ми з Іриною. Дуже приємно, щоб ви розібралися наперед в цій ситуації, тому що ви правильно розумієте, цей додаток це є розробкою українських виробників, наших українських програмістів, і він дійсно створений для того, щоб полегшити комунікацію громадян з поліцією. Він допомагає людям, в першу чергу, людям з вадами слуху та мовлення звертатися до поліції, тому що без цього додатку ці люди, звичайно, є дуже обмеженими в своїх можливостях. І цей програмний комплекс собі передбачає як сам мобільний додаток, про що ви сказали, який є для громадян, а також веб-портал для диспетчерів поліції. Значить, сам мобільний додаток MyPol, він може встановлюватись як на системах Android, так і на системах для iOS. Так, ви правильно розумієте. І що саме важливо, коли ви встановлюєте цей додаток, особа, яка встановила додаток, вона самоідентифікує, вводить свої анкетні дані, може вносити фотографію, що нам допомагає в подальшій комунікації. Так, так, так. Це нам допомагає відповідно в комунікації. Ми знаємо відразу, хто до нас звертається. І коли у людини виникає екстрена ситуація, натисканням кнопочки SOS ви її натискаєте, і відразу надходить повідомлення до диспетчера безпосередньо, і він бачить в себе в веб-порталі про те, що ви, пане Михайло, наприклад, звернулися, у вас якась є екстрена ситуація, і на ваше повідомлення звертається. І ви маєте можливість одразу відреагувати. Отак, щоб одразу перейти до наочного, для наочного пояснення, як тільки відкривається додаток MyPol, не знаю, як він працює на смартфонах, яких операційна система Android, але якщо, я так розумію, він налаштований на усіх пристроях однаково, і одразу ж перше, що ви бачите, це велика червона кнопка SOS, за допомогою якої ви просто однією миттю можете відреагувати на якесь різке, коли от необхідно і не знаєш, чи телефонувати, що робити в межах там декількох хвилин, ця кнопка просто одразу що, спрямовує виклик в диспетчерську службу, чи хто бачить повідомлення, на яке викликає громадянин якийсь той чи інший? Так, ви правильно зрозуміли, відразу надходить повідомлення, в текстовому варіанті надходить повідомлення диспетчеру, і він це повідомлення переадресовує на ряду поліції, який знаходиться максимально наближено до вас. При цьому, що це скорочує термін реагування, з чим це пов'язано, тому що не потрібно з'ясовувати, наприклад, анкетні дані заявника. Вони одразу висвітлюються. Так, так. І коли, наприклад, в пікові часи навантаження, коли дуже багато громадян звертаються на лінію 102, є такі випадки, на жаль, коли неможливо дозвонитися. Перевантажена лінія, дуже багато громадян звертаються. Але ця система якраз вам дозволяє безпосередньо звернутися до диспетчера, не здійснюючи телефонного дзвінка на лінію 102. Що розвантажує наших операторів 102 і прискорює реагування на повідомлення.
для людей з вадами зору і для людей, які мають певні обмеження. Як працює також цей додаток? Тут бачу у навігації вказаний такий, так би мовити, гучномовець, який, я так розумію, озвучує всі дії в додатку, так? Ні-ні, цей гучномовець – це є система пуш-сповіщень, які ми можемо надсилати користувачам про те, що на території, наприклад, області відбуваються якісь події. Ага, це вже… Так, можуть бути якісь проведення масових заходів, обмеження руху. Тобто це свого роду сервіс для громадян, щоб люди могли орієнтуватися. Що відбувається? Що відбувається, да, в певній локації і цей. Тому це дуже зручно для громадян. Ну, направду, звучить дуже круто і тішить той момент, що поліція крокує разом з технічним прогресом теж вперед. З'являються такі додатки. Які відгуки від громадян, зрештою, про цей додаток? Скільки часу він вже функціонує? І чи є вже сформована певна база людей, які вже зареєструвалися і скачали його? Так, якщо говорити про нашу область, ми працюємо з цим додатком трошечки більше місяця. Вже у нас зареєструвалося більше 500 користувачів. В цей час від користувачів надійшло близько 100 повідомлень. Всі вони переважно стосуються порушень правил дорожнього руху. Тобто громадяни наші свідомі того, що потрібно забезпечувати дотримання правил безпеки дорожнього руху. Цей додаток дозволяє звернутися з зазначенням того, де відбувається порушення правил дорожнього руху, надсилати фотографії того, що, наприклад, автомобіль стоїть в забороненому місці, перешкоджає руху. Це дуже зручно для того, щоб комунікувати і повідомляти про такі факти поліції. Направду, зараз без технічного оснащення, без технічних різноманітних моментів нікуди. Чи планують в подальшому, власне, саме для поліції, для цієї служби впроваджувати нові і нові способи комунікації за допомогою гаджетів з громадянами? Можливо, ще щось є в розробці цікаве, яке тільки не опрацьовується? Звичайно, наскільки мені відомо, у нас дуже розвивається це питання безпекові і комунікації поліції з населенням. Тому я не здивуюся, якщо десь українські розробники знову нам здивують нас. І ми тільки з задоволенням будемо запроваджувати такі речі в нашій роботі. Тому що це дійсно… Це дієво. Це дієво і це… Повертаючись до додатку, окрім того, що це засіб, за допомогою якого можна в найкоротший термін повідомити про якесь правопорушення, як ви говорите, на Тернопільщині доволі часто звертаються, аби повідомити про те, що там неправильно паркуються чи порушують правила дорожнього руху, він носить ще й також інформативний характер. Тут є такі 5 основних, так би мовити, функцій. Одна із них – це оцінка роботи. Оцінка роботи поліцейського, який відреагував, чи ви мали з ним безпосередній контакт. Які оцінки ставлять тернополяни? Тут, бачу, можна оцінити їх за шкалою від 1 до 5. Ви бачите цю статистику, і потім зрозуміло, що по цій статистиці якось вибудовується рейтинг кращих працівників, гірших працівників поліції. Вже є якісь результати у цьому? Звичайно, з тих 100 повідомлень це відповідно, є люди оцінюють результати того, як спрацювала поліція. Ця оцінка зараз в середньому оцінюється на добре, але з урахуванням того, що це тільки 100 повідомлень, вона не є репрезентабельною, скажімо, але для нас це є певним орієнтиром, що де нам потрібно покращувати, допрацьовувати, звичайно, тому що наша діяльність, вона, звичайно, передбачає, що ми намагаємось десь і покращувати те, що завжди. Зрештою, це в будь-якому випадку мотивує і безпосередньо впливає на безпеку громадян. Якщо заговорили про безпеку, хочемо вас ще запитати про нововведення стосовно безпеки перевезення саме дітей. Знаємо про закон 1150, сталися певні зміни, йдеться про спеціальні засоби для перевезення дітей. Якщо говорити про автокрісло, так, які обов'язкові норми власне використання цього спеціального засобу? Що мають пам'ятати батьки, які перевозять в автівці дітей? Потрібно розуміти, що правилами дорожнього руху передбачена вимога, що діти мають перевозитися в автокріслах. Визначено вік – це до 12 років і зріст не менше 145 сантиметрів.
Якщо говорити про ці нововведення, то на нашу думку, це є дуже важливим чинником, тому що потрібно розуміти, тільки за статистикою в цьому році травмовано в результаті дорожньо-транспортних пригод близько 3 тисяч дітей. Тернопільщина. Це по Україні, в цілому. І з близько 150 дітей загинуло. І треба розуміти, що ця цифра була би значно меншою, менш трагічною, якби батьки, рідні вживали заходів для того, щоб убезпечувати наших дітей. А ці зміни вже вступили в дію, так? Тобто батьки, у яких є діти, які підпадають під ці характеристики до 145 сантиметрів і до 12 років, вже зобов'язані їздити в автокріслах, так, з цього моменту? Ну, тобто вже... ну потрібно розуміти, що сам закон, така вимога, вона є чинною, разом з цим не було передбачено адміністративної відповідальності. Закон, про який ви сказали, він якраз передбачає, вносить новели в Кодекс України про адміністративні правопорушення. Таку відповідальність, статтю 121 цього кодексу, доповнено відповідно частиною 10 і 11, відповідно за яку передбачено відповідальність. Яке покарання? Це покарання передбачає від до 30 мінімальних доходів громадян, що означає до 510 гривень штраф, до 350 гривень штраф. В свою чергу, у разі вчинення цього проступку упродовж року, ця сума досягає 510 гривень. Це збільшується. Так. Але потрібно розуміти, що ті, хто з батьків, дідусів, є відповідальними перед своїми дітьми, внуками, нашими маленькими громадянами, співгромадянами, вони повинні розуміти, що не потрібно чекати набуття чинності саме цього закону. Цей закон на даному часі знаходиться на підписі у президента, але ми очікуємо, що він буде підписаний. І після його опублікації він на наступний день набуває закон чинності. Так. Зрештою, знову ж таки, для батьків таких новачків, така ще додаткова інформація, де саме має знаходитися автокрісло, на якому сидінні, на передньому чи на задньому, і чи є якісь сталі вимоги до вибору автокрісла, тому що є їх дуже багато, їх можна і через інтернет замовляти, тобто з інших країн, чи є якісь сталі норми, яке от саме автокрісло потрібно придбати? Ну, ми рекомендуємо те, щоб дитина знаходилась на задньому місці, щоб ці автокрісла встановлювали в задньому місці, тому що практика того, як відбуваються дорожньо-транспортні пригоди, вказує на те, що основний удар відбувається все ж таки в передню частину автомобіля, і тому краще, коли дитина знаходиться на задньому, буде знаходитися позаду. Рекомендовано позаду знову ж водія, тому що водій за своїми рефлексами він завжди намагається уникнути, і тому переважно, як знову ж говорить практика, удари відбуваються більше в сторону пасажира, аніж водія. Ну, є така статистика, і тому ми б рекомендували таким чином розміщувати дітей. Це відповідаючи на те запитання, яке ви поставили. А саме критерії відбору автокрісла, чи вони існують, чи просто це вже відповідальність батьків, нехай консультуються з виробниками, з продавцями таким методом? Чи є певні критерії все ж таки? Я би рекомендував тут питати відповідно, чи є, наприклад, якісь сертифікати відповідності на ці автокрісла. Це теж немаловажно, тому що є різні виробники, різні модифікації. Тут є дуже важливим так само оцінювати те, що вони передбачають відповідно під різну вагу дитини, чи зручно дитині, чи незручно. Це все індивідуально. Це все індивідуально, так. Це потрібно говорити, коли йдуть вони купляти. Бажано, щоб була присутня дитина, наприклад, щоб вони посадили, щоб дитині це було зручно, не створювало дискомфорту під час руху. Але разом з цим ми розуміємо, що ці автокрісла, бустери, вони забезпечують безпеку дітей. Повертаючись ще до додатку, до теми, саме додатку MyPol, за місяць роботи вже є певні здобутки, за
за місяць роботи вже можна проаналізувати. Можливо, ми упустили якийсь момент, наголосіть ще на чомусь, як далі працюватиме додаток, що, ну, чи потрібно його дійсно встановлювати всім, хто має можливість, аби він був в якомога більшої кількості людей, і це приведе просто до того, що, знову ж таки, і вам буде простіше реагувати, і громадянам звертатися за допомогою до представників правоохоронних органів. Так, хочу наголосити, крім того, що цей додаток, якщо кожен з нас може його використовувати. Він є безкоштовним, друзі, та, абсолютно. Так, до речі, він є безкоштовним. Кожен з нас його може використовувати. Використовувати те, про що ви сказали, що навіть в ситуації, коли є необхідним негайно відреагувати, але немає можливості, наприклад, зателефонувати на 102, бувають різні випадки, цей додаток дозволяє. Я хочу ще так само наголосити те, що, наприклад, якщо ми говоримо про місто Тернопіль, в нас є багато іноземних студентів. От. Цей додаток передбачає те, що він може використовуватися так само і з англійською мовою. Так, тобто це зручно для наших гостей Тернополя, як великої кількості студентів і гостей. Так. Це дуже зручно для них, що вони можуть відповідно використовувати, якщо що там знову ж допомагає комунікації нам з тим, хто звертається до нас. Ця система, вона буде розвиватися, вона буде наповнюватися інформацією. Тут дуже цікаво те, що ви сказали, що для нас важливо. Громадяни зможуть оцінювати нашу роботу, що для нас дуже важливо, тому що критерії оцінки, те, як ми реагуємо, для нас це дуже важливо. Ми хочемо знати, чи ми рухаємося в правильному шляху, ми хочемо знати, де є наші, можливо, якісь недопрацювання, щоб ми це покращували роботу. Тому що безпека наших громадян – це для нас перше завдання. Дякуємо. Друзі, додаток MyPol, окрім того, що ми вже про це поговорили, він є таким найшвидшим методом комунікації з представниками правоохоронних органів, також він є доволі інформативним. Тут ви можете дізнатися правила дорожнього руху, різноманітні покарання або ж ваші права у використанні різноманітних пристроїв. І він насичений такими інформативними блоками, зокрема у першому відділі, який називається «Рекомендації», ви можете знати, як правильно паркуватися, і ці всі додатки тут описані. Тож, встановлюйте, єдине, що від нас так на закінчення нашої розмови, хочу сказати, так, він є абсолютно безкоштовним, єдине, потрібно, щоб ваш телефон мав доступ до інтернету, до мережі інтернет, щоб ви користувалися цим додатком, і він функціонував. Додаток до інформації про автокрісла хочу вам проанонсувати, що вже наступного тижня наші колеги Влад Сокальський, Мирослава Муквич детальніше поговорять про те, як, власне, вибирати автокрісло, яких правил потрібно дотримуватися, тож слідкуйте за анонсами, ця тема ще буде продовжена.